Сотні мільйонів, ба навіть мільярдів євро. Масштаби недонадходжень до українського бюджету від контрабанди космічні. Нові митні правила ввезення промислових товарів, так званий закон про 50 євро, мали би зменшити обсяги сірого імпорту, натомість лише обросли новими схемами винахідливих мешканців прикордоння. І тепер борці з човниковим бізнесом вимагають іще жорсткіших правил гри на кордоні. Ми завершимо спецпроект «Туди-сюди» і в останній серії Бориса Чалко розповість, як сірий імпорт і недоотримані податки б'ють по кожному громадянину України. Кави? Дуже гарний напій виходить от з цього апарату, це я вам як кавоман кажу. Такий в Україні коштує більше 5000 гривень, а я завдяки зйомкам спецпроекту «Туди-сюди» купив його утричі дешевше, всього за 1700 гривень. Це якась дешева підробка, подумають одні. Це якийсь невдалий жарт, скажуть інші. А я натомість покажу чек. 190 злотих, це трохи менше 50 євро. У злотих, тому що кавоварку я купив у прикордонному польському магазині. Перевіз кавоварку через кордон і абсолютно нічого не платив. Ані мита, ані ПДВ. Хоча якби кавоварка коштувала хоча б на кілька євро більше, мені б довелося заплатити ще 30% від її вартості, згідно із новими правилами ввезення промислових товарів через кордон України. І от якраз через ці нові правила жителі прикордоння періодично мітингують. І сьогодні купити, в мене таке враження, навіть якийсь той утюжок, чи утюг гладити, чи до волосся, чи сушку. Нормальне, воно коштує $50, тільки то буде коштувати. А що вже далі говорити? Їм треба так, як було до Нового року, товарів безмитних на 500 євро і вози хоч щодня. А тепер щодня лише на півсотні, а більше не частіше, ніж раз на 3 дні, та ще й з добовим перебуванням за кордоном. А де мені діватися без машини, розумієте? Готель зайнятий. І що, я маю на вокзалі жити? Чи на лавці? Ну, я просто не розумію. Це, ну, я себе почуваю як українець, як громадянин України принижений. Насправді я, маючи 500 євро, міг би купувати не лише кавоварку, бо з України виїжджаю рідко. Утім, мешканці прикордоння, а саме човники, звикли чи не щодня перетинати державну межу, жити з цього, возити не собі, а не перепродаж. А оце вже сірий імпорт, і через нього Україна щороку втрачає шалені гроші. Сума недонадходжень, втрат бюджету від контрабанди оцінюється експертами від 25 до 75 мільярдів гривень щороку. Це дослідження базується на порівнянні статистики офіційної, яка кількість імпорту в Україну ввозиться товарів і яка кількість експорту з країн суміжних з Україною ввозиться в Україну. Можна скільки завгодно обмежувати, але ж є і людський фактор та корупція на кордоні і безліч шпарин. Дотепер митники не мають електронної бази, щоб контролювала ось цю нову норму – термін зарубіжного перебування українця. Таку базу мають прикордонники, втім, це вже інша служба. Нині в тестовому режимі митники і прикордонники координують свою роботу. Якщо говорити про Львівщину, то такий контроль нині здійснюється лише на 2 із 6 автомобільних пунктах перепуску. Ті мешканці прикордонних територій, які з цими митниками щодня співпрацюють, вони домовляються і в зв'язку з відсутністю єдиної електронної системи на державному рівні, на рівні центрального апарату, яка показує, що ось, наприклад, громадянка Острікова сьогодні заїжджає в Україну 3-й раз, то митники можуть на це просто там, знаходячись на місцях, закривати очі. Разом з тим, Лілія Долинська, керівниця Асоціації платників податків Львівщини, переконана, навіть якщо налагодити електронну систему і поставити чесних митників, човники все одно пристосуються до нових правил. Лише за місяць вже вигадали кілька нових схем, як і далі ошукувати державу на податок і мито. Певна, аби сірий імпорт був невигідним, правила треба робити ще суворішими. В нормі 24 години законодавець не продивився смикалки човників, що вони можуть ночувати на кордоні.
потрібно збільшити норму 72 години, не 72 години, а поставити 10 днів. Тобто три рази в місяць можна по 500 євро. Приблизно норма така є в поляків. Однак нині деякі нардепи навпаки хочуть пом'якшити нові правила. Бо ж вибори не за горами, а електорат на кордоні мітингує. Треба повертати народну любов. Відповідний законопроект вже розробляють у комітеті дискусії. Загальні настрої колег полягали в тому, щоб подивитися все ж таки за результатами кількох місяців, як ця норма буде працювати, чи припиниться рух човників, чи збільшиться надходження до бюджету, тоді вже визначатися щодо її подальшого впровадження. Ми тиждень вислуховували аргументи сторін. Човники твердять одне й те саме. У прикордонні нема роботи, а туди-сюди єдиний заробіток. Це Володимир Васьків, герой моєї першої серії. Раніше він часто їздив до Польщі на закупи, а тепер часто організовує акції протесту на кордоні. Каже, тутешні люди знають, що потрібно, аби човниковий бізнес дійсно зник. І нікому не кортіло вигризти в обхід держави свої гривні. Потрібно хоча б як у Польщі. Якщо у них зарплата 800 тисяч доларів, розумієте, там українці працюють, і там все по-білому, все чесно, він всі податки сплатив. Якщо нам, українцям, відкрити заводи і дайте європейські зарплати, і звідси і човниковий бізнес відпаде. Я намагався відповідати човникам, що правову і успішну країну розбудовує кожен із нас. І починати, так я казав, треба із себе. І про те, що сірий імпорт – це недоотримані податки, а оце вже недобудовані школи, облуплені лікарні, мізерні пенсії. На що зазвичай отримував таку очікувану відповідь. Нехай Київ подивиться спершу на себе. На свої несплачені податки, на свої сірі зарплати, офшори, урядників-корупціонерів. Чому їм можна, а нам зась? Нехай вони розмитнюють все своє, нехай мають гроші на дороги, на школи, на лікарні, а тоді нехай чіпляються за нас. Коли я починав знімати спецпроект «Туди-сюди», я думав, в мислі слушно, глобально, утім, світ у моїй голові перекинувся. Це сталося, коли я польськими гладенькими дорогами доїхав до польського магазину і побачив там німецьку кавоварку за 50 євро. А у нас така втричі дорожче. І дороги, самі знаєте, які, школи, де вчителі працюють за копійки, лікарні, які лякають не менше, ніж хвороби, і пенсії, до яких лячно доживати. І коли вже в Києві я пив каву з власної, вигідно придбаної в Польщі кавоварки, без сплати мита і податків я зловив себе на думці – кайф. Проте кава загірчила, коли усвідомив, що не знаю людей, які так само з кайфом сплачували податки, розуміючи, що вони надходять на поліпшення нашого спільного доріг, шкіл і лікарень. І от маленька ремарка. У попередніх серіях було сказано, що народна депутатка Тетяна Острікова – одна з ініціаторок нових митних правил. Насправді, ініціював ці зміни уряд, а поправка щодо обмежень в 50 євро подана народним депутатом Вадимом Денисенком.